Доброго вечора. З вами сьогодні про головне. Ми говоримо про найголовніші теми сьогоднішнього дня. Вчора ми анонсували зустріч президента з керівництвом парламенту і з лідерами парламентських фракцій. Сьогодні ця зустріч відбулась, але за яких умов і у якому форматі? Про це сьогодні ми поговоримо в нашій студії, але, як зазвичай, на початку ми представимо найбільш популярні новини з сайту каналу TVI. Отже, колего. Геннадій Москаль про напад на агрофірму Корнацького. Цитата. «Міліція перетворилась на озброєний загін партії регіонів». Янукович заявив, що ніколи не ратував за приватизацію української ГТС. Верховна Рада відмовилась скасовувати харківські угоди про перебування Чорноморського флоту Росії у Криму. П'ятеро свободівців отримали термін за відбитий ніс Леніна у 2009 році. І ДТП з Олегом Скрипкою. Постраждалі претензій не мають. Більше новин читайте та дивіться на сайті tvi.ua. Ну а тепер гості нашої студії. Отже, Андрій Сенченко, народний депутат фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьків». Андрій Парубій, народний депутат фракції Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». Також доброго вечора. Валерій Пацкан, народний депутат фракція «Удар». І Олег Царьов, народний депутат фракція «Партія регіонів». Доброго вечора, панове. Отже, новина дня. Сьогодні обіцяна і довгоочікувана зустріч керівництва парламенту і голів фракції, яка мала би відбутися в більш поширеному форматі, але відбулася зустріч з президентом, відбулася так, як відбулася. А ми можемо говорити, що насправді серед запрошених був лише Арсеній Яценюк, так чи ні? Ну, не совсем так, насколько я понимаю. Приглашали всех руководителей фракции от оппозиции. На встрече присутствовал Яценюк. Яценюк. Не було ані представників «Удару», ані «Свободи». Мається на увазі з опозиції, від опозиції, від трьох фракцій був присутній лише лідер об'єднаного. Чому? Ну, напевно, що. Можна вас спросити, ви Симоненко і Єфремова за людей не вважаєте? Ні, ми сказали, що вони були, ми говоримо про опозицію. А чи вони вже? Чи вони вже? Ми зараз визначимося. Нікого не було, крім Яценюка. Ми говоримо про те, що не було представників «Удару» і представників «Свободи». Хто може дати відповідь? У вас є представник «Удару», тому він може пояснити. Давайте розпочнемо з «Удару». Наша позиція нашої політичної сили залишається незмінною. Президент повинен виступити в парламенті, президент не повинен ховатися у своїй адміністрації. Три роки поспіль президент не виступає щорічним звітом і має відповісти на всі ці запитання публічно. Чи на питання, які хвилювали опозицію, відповів сьогодні президент? А ми не знаємо, хто дасть відповідь, чи відповів президент, чи не відповів. Журналістів не було на присутніх. Подається воно від адміністрації президента, ця інформація. Ми б хотіли, щоб президент дав відповіді, коли буде звільнена Юлія Тимошенко в парламенті, чому ратифікуються угоди про газотранспортну систему, коли буде підписана асоціація з Європейським Союзом, чому на сьогоднішній момент деякі закони, що стосуються Європейського Союзу, президент на них накладає вето, і чому у нас немає реформи правоохоронних органів, судових органів, чому послаблюється соціально-правова, економічна політика. Є багато питань, на яких би президент мав дати публічну відповідь перед тими людьми, які обирали народ. Знаєте, на мій взгляд, состоялась дуже важлива зустріча. І, безусловно, президент має соблюдати Конституцію, приходити в парламент, виступати з ежегодним сообщенням. Це, так сказати, один жанр. Но у нас сегодня страна находится, по сути дела, на грани экономического коллапса. У нас разгул коррупции в стране. У нас политические преследования. У нас не проводятся выборы. У нас под угрозой национальное достояние, в том числе там, газотранспортная система. И поэтому фракция партии «Батьковщина» приняла решение. И Яценюк, как руководитель фракции, пошел к президенту, по сути, защищать страну, потому что на самом деле это не громкие слова. То есть на сегодня вот все, о чем мы говорим, находится в зоне риска. И главное, скажем так, внешнеполитический выбор страны. Потому что мы видим все эти метания. И поэтому эта встреча была нужна. И то, что пошел лидер оппозиции сегодня, так сказать, парламентской оппозиции, то, что он имел мандат от фракции, очень важно. И, кстати говоря, под этим мандатом подписались и Тягнибок, и Кличко. Вы встречались после того, как... Да, безусловно, да? Безусловно. Какие вражения, чем делился с вами Арсений Петрович? И, власне, з'явилася у новинных стрічках информация про то, что Яценюк, нібито зі слів Януковича, зрозумів, что Тимошенко будет отправлено за кордон на лікування. Чи правда це? Ну, вы знаете о том, что мы ставим вопрос шире, о том, что Тимошенко должна быть освобождена из незаконного заключения
И отдельная проблема, которая сейчас особенно остро встала в связи с рецидивами, так сказать, болезни, это ее лечение. И как возможность лечения. Ответ был, ну, такой достаточно, так сказать, однобокий, но, на удивление, достаточно конкретный. Было сказано о том, что вопрос лечения Тимошенко за границей сейчас находится в стадии решения. Пане Олеже, чому ваша фракція не пішла в повному складі теж до Януковича, як це зробила сьогодні Батьківщина? Пан Сенченко, я знаю, теж був в адміністрації. Потім пізніше, може, трошки провокаційне запитання, але пізніше поговоримо, для чого це було зроблено, кого ви там побачили, і нібито знову з'явилися якісь там молоді люди в спортивних костюмах. Партія регіонів, як відреагувала на сьогоднішню зустріч, і чому вона не пішла до Януковича в повному складі? Послушайте, молодые люди в спортивных костюмах – это паранойя, которая у нас сейчас везде витает. Ну, какие молодые люди могут быть в спортивных костюмах в администрации президента? Я вам расскажу, лично видел. Собственное впечатление. Ну, давайте про вашу фракцию, все ж таки. Я был в администрации президента, я заходил к своему коллеге, бывшему коллеге, сотруднику администрации Сереже Ларину. Я зашел еще в ряд отделов администрации президента, где сегодня работают все мои друзья, товарищи, с которыми мы проводили выборы. И у меня, я не видел никаких молодых людей в спортивных костюмах. Что касается вот самой встречи. Конечно же, встречи надо проводить. И надо отдать должное президенту, его мудрости, выдержке и тому, что он ставит общеполитические, общегосударственные задачи выше как бы каких-то вот амбиций и всего остального. Он встречается и готов встречаться с оппозицией. Это очень правильная позиция, очень правильный подход, потому что оппозиция – это часть нашей украинской оппозиции, это часть нашего государства. Мы желаем, чтобы оппозиция была сильная, чтобы она была консолидирована. Очень жаль, что оппозиция, ну, как бы, даже в этом таком простом вопросе не пришла к единому решению. То есть часть пришла, часть не пришла. В любом случае надо вести диалог, в любом случае надо встречаться. Конечно же, возникали вопросы. Вот я читаю, вот моя личная точка зрения, вот я читаю вопросы, которые у нас господин Яценюк готовил на встречу президента, это в частности освобождение Юлии Тимошенко. Одним из вопросов расторжение несправедливого газового договора с Российской Федерации. Правильно? Это было в перечне? Не, вопросов? Мне вообще кажется, что это какая-то... Не, ну вот у меня есть всем вопросов, которые были заявлены пресс-службой вашей партии, как те вопросы, которые готовятся к встрече к президенту. Я вообще относился... Давайте мы будем говорить о качестве вопросов, мы будем говорить про результат этой встречи, да? Послушайте, ну это говорит... Ну как не говорить о вопросах? Это какая-то шизофрения. Он или недостаточно... Состояние экономики или недостаточно... в стране – это шизофрения. Ну, смотрите, требовать, так сказать, по требовать, сути, разрушение системы социальной гарантии. Требовать одновременно расторжение договора, который заключила ваш лидер Юлия Тимошенко, и требовать освобождения его и Юлии Тимошенко. Речь шла о недопустимости приватизации газотранспортной системы страны. Значит, вы неправильно прочитали. Правильно я прочитал. Значит, почитайте повнимательнее. Вот у меня лежит бумага. Поднимались совершенно иные вопросы. Состояние экономики. Я вам даже номер вопросов скажу. Евроинтеграция. Вашей пресс-службы, номер вашей пресс-службы. Разгул коррупции. Вы мне скажите, Яценюк, или недостаточно умный, или недостаточно честный? Ну, вы знаете, вы хотите, так сказать, сейчас оскорбить руководителя нашей фракции. Я думаю, что это ни к чему не приведет. Потому что, еще раз, сегодня тревога за положение дел в стране есть не только в умах политиков. Она есть у каждого человека, потому что эта тревога проходит через его карман, через невыплаченные зарплаты, через мизерные пенсии, высокие цены и так далее. Сегодня страна находится в зоне риска вся, и мы 45 миллионов украинцев. И по сути дела Яценюк туда пошел защищать национальные интересы Украины. И при этом вся фракция была у него за спиной. И мы приветствуем то, что можно одну реплику вставить? Да. Если у нас такий президент честный и порядный, который хочет наладить компромисс с оппозицией, то он мав бы, как минимум, хотя бы раз в квартал встречаться с лидерами оппозиции и честно приходить в парламент, когда ему за это, для этого нужно. И когда был бы компромисс, если бы президент хотел этого компромисса, он бы его выстроил.
І те, щоб сьогодні було заявлено на цій зустрічі, можна було потім поставити під контроль. Тобто знала би вся громадськість, всі засоби масової інформації, считаете, які питання були б озвучені до президента. То есть ви вважаєте, що це правильно, що президент зустрічається з лідерами опозиції? Я вважаю, що це правильно. Так чому ж ваш лідер не прийшов на зустріч? Давайте послухаємо, чого лідер удару не прийшов на зустріч, а також не прийшов лідер свободи Олег Тягнибок. І також коментар Арсенія Яценюка. Будь ласка, відео. Це мала бути зустріч представників опозиції з главою держави. Главу держави запрошували в парламент. Це трошки інший формат, і інший тон розмови, і інша постановка розмови. А зустріч глави держави з усіма керівниками фракції, а також головою українського парламенту, це що буде, погоджувальна рада номер два? Ну, ми кожного понеділка спостерігаємо за дебатами між керівниками фракції, а цього разу це буде те саме, тільки нібито президент буде над процесом. Ну, кому це потрібно? Ми вимагаємо зняти з порядку денного питання приватизації газотранспортної системи та ухвалення інших антидержавних законів. Мають створено нарешті запрацювати ефективні механізми боротьби з корупцією. Також наголошую, що необхідності призначення виборів у Києві та у п'яти проблемних округах. На осінь цього року. Вибори повинні пройти восени. Що говорив Віктор Янукович, і те, що інформує його команда, абсолютно не відповідає тим показникам, які я сьогодні передав особисто президенту. Питання, яке стосується членства України в Європейському Союзі. Для цього необхідно виконати три критерії. Один з цих критеріїв – це звільнення Юлії Тимошенко. Перший крок до такого звільнення – це повинно бути те, щоб Юлію Тимошенко дали можливість отримати медичну допомогу за кордоном. Отже, ще сьогодні цей крок було зроблено до звільнення Юлії Тимошенко. Прошу дати відповідь. Ви знаєте, хочу перше сказати, що немає жодного конфлікту. І кожен, хто намагається подати той факт, що я сьогодні був на зустрічі, а не було Кличка і Тягнибока, нема жодного конфлікту. Наша фракція, вже знаючи, що не піде лідер удару, довго це питання обговорювала. І ми прийняли рішення, що Яценюку необхідно йти. З тої причини, про яку говорив мій колега, в країні відбуваються жахливі речі. Тимошенко сьогодні має величезне загострення своєї хвороби. Вчора ми бачили, як в Первомайську в притулу розстрілювали людей. До речі, хотів би зреагувати на вашу репліку з приводу того, що в нас параноя на людей в спортивних костюмах. Ви поїдете в Первомайськ до людей, які лежать в лікарні з кульовими пораненнями, яких розстрілювали хлопці в спортивних костюмах, яких ви послали, і потім говорить про параною. Вся країна сьогодні дійсно боїться вже тих бойовиків, яких ви посилаєте всюди, де відбувається будь-який опір вашого режиму. Ви тільки сьогодні звідти повернувся, скажіть про стан цих людей, поранених. Я вам скажу, я вчора був не в лікарні, пізно вечором. Це лежать молоді хлопці з кульовим пораненням по всьому тілу, або дріб, або кулі гумові. І ці люди, до речі, просили мене передати публічно. Вони просили, щоб я передав Януковичу, що їх не зламати. Що прийде час, коли він буде відповідати за всі свої дії. Ці люди є не зламані. Хоч вони пішли під кулі, і ці люди показують приклад, як треба боротися з тою бандою. А хлопці в спортивних костюмах – це рейдери, 160 чоловік, які приїхали, і серед білого дня, наголошую, в притул з рушниць стріляли в людей. Оце є ті спортивні костюми і хлопці, яких справді вся країна, вони думають її залякати, але люди дають їм гідну відсіч. Отже, щодо зустрічі. Хочу сказати, для нас це було відповідальне рішення. Нас дуже любить партія регіонів бавити, знаєте, в доброго царя. Є там поганий табачник, Азаров і добрий цар. Нам було важливо знати і донести безпосередньо людині, яка стоїть на чолі цієї злочинної конструкції, про те, що відбувається в державі, що відбувається перед державою. Нам було важливо, щоб він не міг говорити про те, що хтось не дочув чи хтось інший відповідальний. Нам було важливо, щоб з уст в уста міг передати Арсеній Яценюк, лідер нашої фракції, наші ключові вимоги, які стосуються і соціально-економічного блоку, які стосуються того, що Україна сьогодні завдяки Януковичу провалює євроінтеграційний напрям, про необхідність виконання всіх вимог, в першу чергу звільнення Юлії Тимошенко, про те, що робиться на проблемних округах. І для нас це було відповідальне рішення, щоб Яценюк пішов і особисто це передав президентові. Він передав, але який наслідки, який результат? Бо на мене так от не на хлопський розум. Прийшли, поговорили, заявили свої позиції, розійшлися. Завтра знову можна прийти в парламент, продовжувати блокувати трибуну. Знаєте, все одно, і ми, як опозиція, не тільки опозиція, а все общество повинно давити на власть з цілею повернути країну в конституційне русло.
с целью, так сказать, все-таки вернуть вообще в законодательное поле действия власти. И здесь одной встречей не обойдешься или одним выступлением, так сказать, Януковича с трибуны парламента. Надо использовать любую возможность. Есть возможность на их поле, на банковой, давить и ставить эти вопросы там. Придет в парламент, значит, будем ставить в парламенте. Нет, через средства массовой информации. Нет, там сходы граждан, выборы и так далее. Все возможные. И поэтому говорить о том, что мы вот туда не пойдем, а дождемся, если он придет, мы ему все скажем. Так еще раз, в этом случае каждый день страна может что-то потерять, что потом уже вернуть будет невозможно. Потерять там европейский выбор, потерять ГТС. Пане Олеже, які конкретні наслідки, результати сьогоднішньої зустрічі? Ну, от ви побачили, почули і дізналися про них. Мені часто дуже говорять, що ви політики, ви тільки говорите і все. Я сам инженер-физик, вот Андрей механик. Мы привыкли делать конкретные вещи. Но тем не менее, слово в политике, диалог, возможность диалога. Люди, когда говорят, пушки молчат. Это очень важно. И мы приветствуем то, что Арсений Яценюк пришел к президенту. Мы считаем, что такой диалог должен быть постоянно. Я хочу сказать, что при Леониде Даниловиче, я уже в парламенте достаточно долго, такой диалог был непрерывным. Президент, лидеры оппозиции, были постоянные встречи. И это было правильно. Мы ведь не на войне, мы не собираемся воевать, убивать друг друга, раскалывать страну. Если мы собираемся жить вместе, мы должны все время встречаться и разговаривать. Так, але президент 3 роки не був в парламенті. 3 роки не звітував перед виборцями. Ні, ну як 3 роки? Ні, він недавно був в парламенті. Для чого? Для того, щоб призначити суддю Конституційного суду? Звісно, так. Не відповісти на жодне запитання? До речі, це була одна з вимог опозиції, щоб Янукович прийшов в Верховну Раду України. І це була, до речі, спільна вимога. Щоб ви розуміли, я особисто чув, коли Арсеній Петров вийшов на зустріч, інші лідери опозиції бажали йому успіху. І ті вимоги, які ми передали, це були спільні вимоги 3 фракцій. І одна з тих вимог, щоб Янукович ще цього політичного сезону, зокрема на наступний пленарний тиждень, прийшов в парламент і, ведучи діалог, вів його не через прес-службу, що він перед депутатами, перед пресою міг відповісти на ті гострі питання, які стоять. І ми всі прекрасно розуміємо, чому виникла така ситуація. Були вибори президента предыдущого, Ющенка. Был 3-й тур. Я его не считал законным, я его считаю, до сих пор считаю незаконным. Но тем не менее, приходил Ющенко в парламент, мы, депутаты партии регионов, фракции регионов, вели себя достаточно корректно. И несмотря на это, он последнее послание президента, я не помню, это все ли... Это боится парламенту, чья? Послушайте, скажите. По-моему, вы Ющенко приняли вы мне дадите, в партию регионов. Вы мне дадите закончить, да? Тем не менее, мы вели себя корректно, и несмотря на это, он последнее подание президента мы получили в письменном виде. Ну, посмотрите, он пришел в парламент не так давно. Что мы получили? Кто-то кричал, кто-то стучал, кто-то себя непонятно как вел. Мне так кажется, что если бы протянуть канаты под куполом Верховной Рады, то представители одной из фракций просто прыгали с каната на канат. Еще бы этого не хватало. Для чего мы используем приход? Для чего вам нужен приход президента? Для того, чтобы устроить очередное шоу? Для чего вы пошли к президенту всей своей фракции? Для того, чтобы устроить скандал? Зачем вам нужно было брать с собой, когда люди приходят разговаривать, договариваться? Люди договариваются. Они требуют прихода журналистов. Почему мы не могли прийти в фракцию? Пан Андрію, запитання. Чому ви прийшли в фракцію? Ну, це запитання від мене. Чому ми в парламент превратили? Адміністрація президента Сергій Ларін каже, що вам були запропоновані нормальні умови, ви сиділи в прес-центрі і навіть користувалися безкоштовним Wi-Fi. Чому не можуть депутати парламента прийти на встречу с президентом. Если Янукович боится идти в парламент, парламент дадут Януковича. Еще раз, мы публичные политики. Почему тогда вас не пустили до президента? Вот это второй вопрос. Нам никто не делегировал право под ковром какие-то вещи. Ні, почекайте. Мы вчера говорили весь вечер в этой студии про то, что анонсована встреча президента, за каких умов? С керівництвом Верховной Рады и головами парламентских фракций. И просто возникает сегодня вопрос, навіщо Яценюку сегодня была группа поддержки? Он хотел сорвать встречу или как? Или вы хотели сорвать? Фракция посчитала необходимым принять участие в этой встрече. Вы знаете, я сразу хочу вас терминологически поправить. Когда это у нас устоялось еще с советских времен, там руководство парламента. У нас нет руководства парламента. У нас все депутаты 450 одинаковые, включая Рыбака. Он ведущий там.
он не руководит. Ну, так правильно, тоді для чого виділяти лідерів фракції? У вас не було запрошення, пан Зенченко, так? Ну, є лідери фракції, є голова Верховної Ради, вони обираються, правильно? Вони нарушили закон, вони нас не пустили і так далі. Но ми вважаємо, що ми прийшли не зря. І головне, що ми вважаємо, що дуже важливо, що прийшов Яценюк. Потому что поставлены вопросы, которые, по сути дела, вопросы выживания страны. Хорошо. И после этой встречи эти вопросы озвучены, и мы, естественно, будем добиваться, чтобы то, что президент сказал, что да, я понимаю, буду решать, чтобы это на самом деле решалось. Я говорю, что здесь одной встречей не обойтись. И в парламенте, и вне парламента мы будем давить и требовать от власти. Пресс-служба фронта ЗМИН. Вот я нашел заявление пресс-службы. Первым пунктом стоит первоочередным требованием прекращения политических репрессий, освобождения Юлии Тимошенко. Пункт номер три. Пресс-службы фронта ЗМИН. В сфере внешней политики оппозиция требует пересмотра газовых соглашений. Необходимо если судиться... Если вы знаете, то вообще фронт ЗМИН уже свое существование. Дайте закончить. Про что вы говорите? Это я говорю о том, что вы, во-первых, не знаете то, что распространяет ваша пресс-служба. Во-вторых, я все знаю. Более того, вот у меня есть документ, если который шел. Всем требования, если никак я могу. Во-вторых, вы хотите, чтобы я не рассказал о том, что я увидел в коридорах администрации? Просто убить на это время? Друзі, не треба часу, нібито там були присутні люди в спортивних костюмах, хоча ніхто їх, на жаль, не сфотографував на відео чи на фото. Якщо це працівники УДО дозволяють собі приходити на роботу в такому виді, извините, в майках, в спортивних штанах або в тертих джинсах, то це так історично. Пан Валерій і пан Андрій по 15 секунд і закінчу. Я був на четвертому етажі. Я видел ребят в форме, видел ребят в форме, видел ребят не в форме, которые в костюмах. Зрозумів. Непублічність цієї зустрічі дає нам сумніватися, що в тому, що президент те, що пообіцяв, він виконає. Якщо б це було публічно біля журналістів, в присутності всіх народних депутатів, тоді за це можна було спитати. Зрозуміло. Ми спросимо за це і будемо добиватися. І сподіваємося, що ви вмісті з нами це будете робити. Що ми спільно доб'ємося тих завдань, бо ці завдання, які стоять перед нами, є спільні. І вважаю найголовніше, у нас одна стратегічна мета – усунення Януковича і його команди від влади. Ну почекайте, у нас медійників є такий сучасний. А я думав, у нас спільна ціль для того, щоб зробити так, щоб люди на Україні жили краще. Друзі, друзі, вас буде час завтра в сесійній залі парламенту обговорити і узгодити свої позиції, заради чого, яка є наша спільна мета. Залишайтесь на ТВ, ми продовжимо одразу після реклами. Ми в студію каналу ТВ для того, щоб змінити тему і представити нових гостей, які до нас приєдналися. Отже, Микола Коханівський, координатор комітету визволення політв'язнів, і Андрій Тарасенко, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Тризуб» імені Степана Бандери. Олег Царьов, народний депутат партії регіонів, залишився в нас в студії. І будемо говорити ми... Будемо говорити про те, що сьогодні Шевченківський суд столиці засудив 5 активістів-націоналістів до різних термінів ув'язнення, в основному 2-3 роки. Умовно. Умовно з відтермінуванням за те, що 30 червня 2009 року ці люди відбили ніс та ліву руку пам'ятникові Володимиру Улянову на Бессарабській площі столиці. Хочемо поговорити, чи справедливе таке покарання і чому дія, яка була вчинена ще 2009 року, тобто фактично 4 роки тому, лише зараз дійшла до такого судового, мені здається, жорсткого вироку. Друзі, ваша думка. Ви, як пан Микола, отримав 3 роки. З відтермінуванням на 2. Так, і пан Андрій 2 роки, також з відтермінуванням на 2. Будь ласка, ваші перші враження від почутого вироку. Звісно, ми вважаємо вирок це абсолютно несправедливим. Ми очікували виправдання, тому що свої дії ми не вважаємо хуліганськими, тим більше з якимось там особливим цинізмом ми їх не робили. Чому не хуліганські? Тому що ми... Бо це все ж таки пам'ятник, який стоїть в центрі столиці, так. І, але ми, напевно, є глибоко переконані, пам'ятник. Що на 20, на той час, на 18-му році незалежності, таким пам'ятникам не місце в цій країні. Бо якби Володимир Ленін в 18-му році не... як би можна сказати, в 19-му році не знищив українську незалежність, яка на той час постала, то зараз би українській державі було 95 років. А так 22. Тому і він перший запровадив
терор голодом, голодомори, політрепресії. Тобто це кат, власне, нашого народу. То з якого дива ці пам'ятники, ці назви вулиць цим катам мусять бути в цій державі. Тому ми записали відео, як ми це робили, оголосили, чому ми це робимо. Ми були вдягнені в вишиванки, бо це для нас був акт такої, можна сказати, помсти за свій народ, за ту ганьбу, яку пережили в часи окупації українці. Тому в будь-якому разі ми це робили з великою повагою до українського суспільства. А що ми можемо перевести, дозволимо вже собі вже вироки винесені з правової площини в таку, можливо, навіть філософську перевести цю дискусію. Ну, ви ж такі європейські хлопці, так? І мені здається, що ви помірковані. І ця війна з мерцями, навіщо вона вам, скажіть? Ви виховуєте своїх дітей, своїх друзів, ви обговорюєте якісь речі, які, напевно, допомагали би нам змінювати нашу країну. З тим, щоб ми не казали їй лише 22. Нехай їй лише 22, але яка вона? Але ж ми не можемо цього сказати. Як думаєте, чому, Андрій? Ви дуже добре, до речі, сказали про дітей. У мене дві доньки, двійнята, 3,5 роки. Думаю, що буквально пройде рік, можливо, два максимум, ми будемо проходити по центру Києва, вони мене спитають, тато, а хто це? Що я їм скажу? Звичайно, я їм скажу, що це кат українського народу, бо інакше і не може бути. А вони тоді у мене резонно спитають, а чого він стоїть тут? Друзі, давайте подивимося відео, як це відбувалося 30 червня 2009 року і пізніше, як відновлювали пам'ятник, але головно, як його плюндрували. Будь ласка, архівне відео. Можемо коментувати, пане Миколо, це ви... Це проти ночі, так? Це драбина, це було в якій годині драбина. Це четверта година ранку. Це я. Це ви, так? А чому ви вдень це не зробили? Чому ви це зробили? Ми намагалися. Міліція заважає. Заважає міліція, декілька разів. Але тоді ніхто вам не заважав, так, оце робити? Не було людей зацікавлених, які питали, що відбувається, ніхто в цей час не проходив повз вас, були лише ваші колеги. Хтось не виходили, просто дивились. Да, особливо там вже питань не було. Пізніше комуністи. Пізніше була історія про те, що пам'ятник збиралися зняти з цього майдану, відвести на реконструкцію, але комуністи цього не дозволили. Відразу ж там утворився постійний пікет комуністичний, який нібито охороняв цей пам'ятник. І так цей пам'ятник не демонтували і відновили вже на місці, наскільки я розумію. Тепер охороняють. І знаєте, в мене запитання до Олега Царьова. Коли восени 91-го року зносили пам'ятник Ленінові на Майдані Незалежності, тодішньому Майдані Жовтневої революції, ви пам'ятаєте, його відбійними молотками зруйнували від голови до штіблет, просто розбили на дрібні камінчики. У мене вдома навіть два камінчики, як пам'ять про той пам'ятник залишилося. А вам колего навіщо? Ну, це історична пам'ятка. Так, це історія. Тоді ніхто не заперечував. Тоді ніхто нікого не забирав, не засуджував і не давав умовні вироки. Чи просто вироки. Чому, це був 91-й рік, чому пройшло лише 22 роки, і ми стикаємося з тим, що за руйнування, за ту саму дію люди отримують, хай умовні, але судові вироки? У меня отношение к Ленину неоднозначно. Но у себя в Днепропетровске я восстановил памятник Ленину. Это дань тем людям, которые памяти тем людям, которые строили Днепрогэс, которые строили заводы, фабрики, половину которых на сегодняшний момент не работает, к сожалению. Я проезжал достаточно часто по улицам Львова и еду мимо памятника Бандеры. Я категорически не согласен с тем, что такие герои могли быть и ставятся памятники в нашей стране. У нас вот Деменюка, вы знаете, какой был скандал с Деменюком. Сейчас в Америке вот у меня нашли нового карателя из дивизии СС «Галичина». И это мировая сенсация. И этот человек тоже будет нести ответственность за свои прогрешения. Ну, дивизия СС «Галичина» не занималась каральными операциями. Это исторический факт. Она принимала участь, брала участь в боевых действиях против немцев. И против радянских войск. У них была одна операция, в которой они были разбиты. После этого они ввели только карательные. Как раз занимались полицейскими операциями. Ну, мы про Ленина говорим, не про СС «Галичина». Вы сами поднимаете этот вопрос. Но я категорически не согласен, чтобы этим людям ставили память. Тем не менее, у меня и мысли не было взять молоток, лезть на памятник и, пользуясь статусом народного депутата, неприкосновенности, разбивать какой-то памятник. Это неправильно.
Это не по-европейски. Это неуважение по отношению к тем людям, которые живут в Киеве, которые не разделяют вашу точку зрения. Вот я не разделяю вашу точку зрения. Но возьмите сейчас молоток, меня ударите. Я категорически против того, что вы делаете, и против того, каким героям вы ставите памятники. Сделайте следующий шаг. Ударьте меня. Или вы боитесь, что сдачи получите? Так, друзі, ну я не хочу, щоб це перетворювалося на силове з'ясування стосунків. Все ж таки, я так і не почув відповіді, задам і поставлюся запитання іншій стороні. Чому в 91-му році Леніна роздробили відбійними молотками, і за це люди, які це робили, отримали заробітну плату, а можливо і премію? А в 2009-му... Я вам отвечу на вопрос. Люди отримали судовий. От якраз вопрос Андрій і дав... Вот почему такие преступления наказываются уголовным кодексом? Потому что Андрей говорит, что при нагоде он в следующий раз ударит меня, то есть ударит человека, который не согласен политически, с его точки зрения. Ну, поэтому... вы провокували, он піддався на провокацию, это, ну, можливо, хорошо, молодость. Провоцировал. Но завтра кто-то спровоцирует. Завтра учительница русского языка в троллейбусе его спровоцирует. И он проявит агрессивные действия. Не буде. Ми говорили зараз про вас. Но про вас це інша справа. Не про вас особисто, як Олега Царьова, а про вас як прислужника режиму внутрішньої окупації. Видите, в чем дело? Ворога української нації. Если врага українського народу. Я понимаю, я уже слышал эти термины. Враг украинского народа, враг народа. И были люди, которые брали на себя право судить. Вот я право судить не беру на себя. Но есть уголовный кодекс. Есть четко прописанное преступление, которое вы совершили. И вы за него понесли наказание. И это правильно. И если за преступление у нас не будут нести наказание, то завтра будут приходить... і вішить от ці товариші, вони будуть вішити самосуд. Те, що, як ви кажете, стало злочином сьогодні, не було злочином в 91-му році, але менше з тим. Скажіть, будь ласка, Андрію, якщо б вирок був іншим, якщо б вас виправдали сьогодні, які б були настрої у вас? Я думаю, настрої були б такі самі. Бо виправдання цим судом в час панування цього режиму, це було б просто дивний випадок, який чомусь стався. Але це не було б абсолютно правило, яке б було там постійно відбувалося протягом всього часу. Бо, до речі, з приводу того питання, чому в 91-му році? Бо в 91-му році відбувалася національно-визвольна революція, яка не закінчилась, яку призупинили, і замість того, щоб довершити і побудувати національну державу, Україну, сказали, беріть гралі в руки і йдіть розбудовуйте економіку. І тому зараз ми маємо те, що ми маємо. Через 20 років у нас тепер маємо срока за те, що не довершили в 91-му. Пане Микола, за якою статтею вас засудили? 296 частина 2. Це хуліганство, скоєна група осіб. І ця стаття абсолютно недоречна до того, що ми вчинили. Тобто у нас не було якогось цинізму. Ми не виявляли неповаги до суспільства. Навпаки, я вже говорив, ми записали відео, де пояснили, чому ми саме це робимо, чому ми це присвячуємо. От. Тобто це зовсім ніяк не можна трактувати як хуліганство. Але іншої статті для нас не підібрали, бо її не існує. Цей пам'ятник нікому не належить. Всі установи, які подавалися запити, і Міністерство культури, і КМДА, да будь-яка, Міністерство молоді і спорту, всі від нього відмовились. Тобто немає складової, немає предмету злочину. Але нас менше з тим судять. Це дуже схожа історія на пам'ятник Вахтирці, так, який був зруйнований Ігорем Мірошниченком, який нібито нікому не належить. Схоже на пам'ятник в Борисполі, якого не існувало, а за це сидять хлопці. Схоже на крест, який спілили дівчатки з Фемін, який теж нікому не принадлежав. Преступление не становится ни преступлением от того, что где-то есть какая-то бумага или нет, находится это у кого-то на балансе или нет. Есть у человека паспорт, и вы его убили, или нет этого человека, у человека паспорта, и вы его убили. Это преступление все равно будет являться. Пане Микола, ну справа была порушена, я так розумію, ще за часів президентства Віктора Ющенка, так? Так. А завершено за часів президентства Віктора Януковича. Так. Чи відчували ви якісь відмінності в процесуальних діях прокурорів і слідчих? Абсолютно ніяких.
Тобто все приблизно те саме, приблизно ті самі, та сама риторика як суддів, так і міліціянтів. Андрій правильно сказав, в країні всі ці роки панує режим внутрішньої окупації. Ну, була певна відлига за часів Івченка. Зараз відлига припинилась. Почався виходить, що відлиги не було, адже справа була порушена ще так, за Івченка. Ну, якби просто за Івченка не сиділа така кількість політичних в'язнів за такі абсурдні звинувачення. Зараз їх дуже багато сидить, зокрема 23. От. А от тому я називаю відлигою. Але принципових якихось моментів не було. Тобто приблизно та сама система внутрішньої окупації, як була за Ющенка, чому і не дивно, що проти нас порушили справу, хоча сам Ющенка два укази видав про знесення пам'яток тоталітарного режиму. Ну, а засудили за Януковича, що також не дивно. Андрій, на вашу думку, чому не виконано був указ президентський Ющенка про знищення пам'яток тоталітарного режиму? Чи демонтаж, якщо я не помиляюся, в законі було? Бо ми живемо в державі Україна, але не живемо в українській державі. Ми не маємо своєї національної держави. Українці не є при владі в цій державі. У нас панує режим внутрішньої окупації. Тому, відповідно, відбувається те, що відбувається. Пане Олеже, до вас запитання. Чи не назрів якесь ухвалення закону про історичну спадщину? Германія для немців, Україна для українців. І ще раз. Ну, насправді, тут не йдеться Україна для українців, Німеччина для німців. Щодо національності Леніна є багато суперечок. Чи не назріло, чи не на часі ухвалення закону про історичну спадщину, про, можливо, демонтаж справді символів тоталітарного режиму, чи захист цих символів, щоб на законодавчому рівні ви проголосуєте, президент підпише, да. І не я буде подібних моментів. З моїми помічниками ми всю ніч сьогодні не спали, в 9:30 закінчили роботу над законами, які завтра будуть голосуватися. Сьогодні пройшов комітет, який розблокує ринок оренди землі. Сьогодні договор оренди землі неможливо зробити. Ми завтра проголосуємо, президент швидко підпише. І я вважаю, ці питання в першу чергу. Пане Олеже, а ці люди з села Чаусове, я думаю, багато б цікавих історій вам би розповіли про ринок оренди землі, коли видаються повторні земельні акти, і потім приїжджають рейдери і забирають борошно, практично зерно з тої орендованої землі рейдерами. Ми сьогодні підготували другий законопроект, він пройшов через наш комітет, це по запреті под видом молока продавать суррогат из пальмового масла. Это революционный закон, он будет в ближайшее время голосовать. Я думаю, эти вещи для нас, для страны важнее. Если мы будем находить... Украина очень разная. Вот посмотрите на меня, посмотрите на ребят, мы очень разные. Но при этом, если мы будем выносить какие-то вещи, которые нас разъединяют, мы в конце концов расколем Украину. Мы должны находить что-то общее и на этом делать акценты. На каких-то общих праздниках, на каких-то общих проблемах, на общей работе над устранением этих проблем. Мы в комитете и в парламенте, те законы, которые я докладываю, вот, их голосуют все фракции без исключения. И это важно. Ну, мы это проверим, чи це справді так, чи всі голосують. Друзі, Микола, Андрій. Чи буде подаватися апеляція і перспектива подальшого судового розгляду у вищій інстанції? Що кажуть ваші адвокати? Так, ми вважаємо за доцільно подавати саме апеляцію, продовжувати. Поза як весь цей час, коли тривав цей процес, ми заявляли, що ми не склали зброю в боротьбі з окупаційним режимом, режимом внутрішньої зброю, окупації. Надіюсь, в переносному смислі? Ну, на сьогодні в переносному, а далі, як час покаже, знаєте, є час розкидати каміння, є час збирати каміння, є час обіймати, а є час ухилятись від обіймів. Тому на все свій час. Отже, тому звісно, що ми... Тобто, треба чекати, що у вас буде не тільки в переносному, але і в прямому смислі буде оружие. Ну, якщо так, то і прямою буде відповідь. Так, ми прагнемо до національної визвольної революції. Тобто ви хочете взяти оружие в руки і свергати діючий режим. Так ми і хочемо. Понятно. От саме так. Хорошо. Але... Єдине, прошу утриматися від закликів до
збройного повстання? Ну, чому? Це відкровенне нарушення Уголовного кодексу, і я обов'язково буду просити у вас запись і буду обращатися в прокуратуру. Вона є на нашому сайті, tv.ua, сьогодні проводимо архівні. Должен нести ответственность. Каждый должен нести ответственность за свои слова и за свои поступки. Прийде час, и вы будете відповідальні. Добре, я ще думаю, все ж таки щодо апеляції, друзі. Перспектива. Які перспективи? І скільки часу ви сподіваєтесь витратити на те, щоб... Ну, це все залежить від апеляційного суду. Ми то подамо. Так. А як вони будуть розглядатися, з мого досвіду буває і доволі швидко. Як ви, буває, себе, Андрій, як ви тепер почуваєте себе, коли ви перебуваючи чи в Києві, чи в інших містах України, де є пам'ятник Леніну, як ви себе відчуваєте? Я можу сказати, як відчуваю. Да. Ні, ну, це... Я за останні років 10, мабуть, да, або власноручно, або організував не один десяток пам'ятників Леніну. Так. Їх знесення так? Просто цей центральний. Я цим займався, я цим буду займатися, поки жодного не лишиться. Ні червоної зірки, ні серпа з молотком. А ви були піонером? Нічого такого. Смотрите, Андрій, у мене красна звезда. Чому? Андрій. Не знаю. Смотрите, у мене красна звіна. Так, Павло Панцирєв, ви на що ви розраховуєте? Коли у вас буде смугаста роба, вам обов'язково причеплять червону зірку, щоб ви ходили до вольності. Ні, у мене зараз красна звізда. Почекайте, Андрій. Я пропоную не провокувати. Ви не були ані піонером, ані комсомольцем. Ні. На відміну від Миколи. Ні, на відміну від Фаріон, який був ще членом партії. Я, як так вже сталося, чогось... Я не був ні піонером, ні комсомольцем. Ну, я не думаю, що в мене були якісь глобальні в той час переконання. Просто так сталося. От жовтиням згрішив. Андрій, ви дійсно думаєте, що якщо б не було в нас цих пам'яток історичних, то і жити було б краще, краще нам, і економіка наша була б міцною. Я нормальна людина. Да. Ви ж думаєте, я йду десь по місту, бачу Леніна, і у мене трясеться нижня губа. Ну так, якось що... ви так справляєте враження людини, яка... Я прекрасно усвідомлюю, да, що це просто символи. Символи, да, зовнішньої окупації, котра була. Зараз внутрішня окупація, символи внутрішньої окупації, прислужники цієї окупації, або уряди, які міняються, або президенти, які міняються. Символи внутрішні – це те, що в серцях у людей, те, що в душах у людей. Бандера, до речі, говорив, що боротьба українців – це головне наша боротьба, це за душу кожного українця. Це найголовніше. Тобто тут треба поєднувати ідея і чин, віра, як говориться, без діл мертва. Не ходить мені, в принципі, про те, щоб я ходив і займався тільки тим, щоб лупив Леніна. Це само собою зрозуміло. Угу. Це якби між іншим. А чим це ви займаєтесь? Як на життя ви собі заробляєте? Можу запитати? Я в громадській організації, я перший заступник голови цієї організації. Ви не працюєте, да? Я працюю в громадській організації, понятно, якщо вас так дуже цікавить. Ми займаємося вихованням патріотичної молоді, угу, ми займаємося пропагандою національної ідеї. Угу. Ми так само займаємося і націозахисною діяльністю. І от ці от Леніни, і не тільки, до речі, Леніни, це так само націозахисна діяльність. Угу. Ну, якщо ви вже про душу згадали, тим більше, що ви співпрацюєте дуже з багатьма молодими людьми, так? А мені здається, що коли вона наповнена надією, сподівання на те, що ми здобудемо цю перемогу і будемо відчувати себе вільними людьми в заможній Україні, це, мені здається, більш такий перспективний шлях, аніж шлях знищення. Як думаєте? І чи можна порівняти свідомість нинішньої молоді і молоді української 20 років тому? Той 91-й, який ми сьогодні приймали. Це інша молодь. Чому? Зовсім інша молодь. Ну, якщо, наприклад, до нас в організацію там 90-ті роки приходили люди після армії, та, угу, котрі йшли для того, щоб оборонити цю державу, бо вони думали і розуміли, що Росія просто так незалежність не подарує, то зараз навпаки йдуть молоді люди, студенти в основному, котрі розуміють, куди вони йдуть. Тоді там орієнтувалися на однострої, наприклад, а зараз йдуть, усвідомлюючи себе українськими націоналістами для того, щоб служити нації. Ну, вони все-таки ж романтики? Чи вони більш прагматичні? Ідеалісти, я би сказав. Ідеалісти? Без цього ніяк. В першу чергу віра. Ну, віра, а потім, мені здається, вже все інше. Дякую, друзі. Сподіватимемося, що саме віра нас об'єднає, і представників провладних фракцій, партії, і представників націоналістичних фракцій і сил. Сподіватимемося, що до силового з'ясування стосунків в нас ніколи не дійде, що все ми будемо з'ясовувати в наших дискусіях, в наших розмовах, зрештою, в парламентській залі голосуванням
за відповідні закони, які об'єднають наше суспільство. Адже ми віримо, це значить, все ще сподіваємося. Ви дивились сьогодні про головне. Ми зустрінемось у цій же порі завтра на каналі TVI. Дякуємо за довіру до нашого каналу. До побачення.